Штрафний на користь Нікаса. Удар! І м'яч Сіці! Забиває! Чудовий гол м'якота Данило. Штрафний на користь. Пробиває і забиває. Чудовий гол Шушков. І зрівнює рахунок. Вибиваючий м'яч. Вау. Лучик з м'ячем. Іде на голоту. Чудовий пути. П'ятої забиває. Чудовий гол. Гриценко. Вибиваючий м'яч. Вау. Лучик з м'ячем. Кадиров пробиває і забиває п'яткою Андрій в цьому епізоді. Симоненко. Хоботін з м'ячем. Наслідок на Дудера. Бородушко перехоплює. Далі на Степанюка. Степанюк, Бородушко. Холодков забирає п'ятою і 2-1 зверху. Хоботін з м'ячем. Наслідок на Дудера. Бородушко перехоплює. Далі на Джафарова. Джафаров праворуч, помилка. Колесник на Симоненка, той праворуч, Лукашук і забиває ще один. Джафарова. Джафаров праворуч, помилка. На партнера удар і м'яч влітає в дев'ятку. Кидаш Микола забуває трохи гол. Віталіїв. Рицький на Папенка. Забиває Борисевич, чудово забиває з дальнього кута. Зарицький на Папенка. Назарова. Назаров на Саківського. Бородушко відбирає м'яч Саківського на голкіпера. Голкіпер помиляється з передачі Бровко з м'ячем. Пробиває Бровко і забиває. Сильний удар від Бровко. І 7-4 Саківський на Назарова. Назаров на Саківського. Бородушко відбирає м'яч Саківського на голкіпера. Голкіпер помиляється. Робить рахунок 3-1. Бабенко. Острій у м'яч Сіці. Саманов забиває. Пацанко помилює.
ухиляється, Шушков перехоплює. Гриценко виборює, пробиває і забиває. Другий гол Гриценко у нас в цьому матчі. І рахунок стає 2-1. Гриценко помиляється, Шушков перехоплює. Група Б. Ну і красень гол залітає. Ще один Бакум, Роман. Славутича та Старса. Група Б. Дає передачу на Куди. Куди на Шушкова. Шушков на Лущика. Лущик далі на Голоту. Той на Лущика. Дальній відстань пробиває. І в поперечку м'яч. В поперечку влучає м'яч. Дає передачу на Куди. Куди на Шушкова. Шушков на Лущика. Лущик далі на Голоту.